Чудівська філія, хлібна база номер 88. Загальний борг по двох підприємствах склав уже 8,4 мільйона. Ситуація дуже критична. Чому? Тому що на сьогоднішній день на вказаному підприємстві числяться працівники. Підприємство практично не працює, як що стосується нашого мельзаводу, якщо всі знають, так? Скажімо так, в побуті. Полтавський, який хлібокомбінат, вже з 18-го року не працює, але оптимізація чисельності не здійснюється на сьогодні. А також хлібна база робила, здійснювала виробничу діяльність, скажімо так, десь з серпня по жовтень. Але з листопада, з кінця листопада, вже виробнича діяльність і на вказаному підприємстві припинена.